Слуга народу. Брехня і маніпуляція закладена вже в самій назві. І, власне, про цю брехню і маніпуляцію я і буду говорити в цьому відео. Ця інформація насправді досить таки важлива, тому приділіть частинку свого часу. Ви знаєте, для того, щоб побудувати свою державу, українцям треба навчитися мислити державницькими категоріями. Всякі лівацькі течії, які там офіційно почали заявляти про себе в другій половині 19 століття, вони породили величезну кількість страшних і негативних явищ. Серед тих страшних і негативних явищ є речі більш очевидні, більш зрозумілі, є речі менш очевидні, менш зрозумілі. Серед них, зокрема, і з'явилися гасла, на основі яких Ленін почав казати, що кожна доярка там може керувати державою, там ще щось, ще щось. Слуга народу, за своєю психологією, назва, те, що закладено в цій назві, воно насправді дуже споріднене з отим, кожна доярка може, от Шаріков може, от пришили йому там кусок гіпофіза і вже може, став людиною, може керувати. Насправді це не так. І насправді ті, хто мають керувати державою, управлінці, вони повинні бути національною елітою, складовою національної еліти, частиною національної еліти. І вони не є просто найнятими менеджерами, які там з наших з вами податків, там, чи з економічних доходів держави, з економічної ренти якоїсь, отримують свою зарплату. Ні. Нам подають розуміння, що це просто найняті менеджери, а зараз ми їх найняли, значить вони наші слуги. Ні, це брехня. Вони еліта, мають бути елітою. Еліта не є слугами в такому класичному розумінні. Еліта народу є споріднена з цим народом кровно, на основі генетики, споріднена з ним духовно, відчуває його духовно, відчуває його потреби. І саме еліта народу здатна вести народ, вести в потрібному напрямку. Звідси є оце слово сполучення – зряча сила еліти і сліпа сила народу. І тому в класичному розумінні державний управлінець, він не є слугою народу. Він є слугою народу з точки зору того, що він народ свій любить своїм серцем, і що він відчуває його духовно, що він є нерозривною частинкою. І тому він зацікавлений, він вмотивований побудувати тут для свого народу краще життя. А не тому, що він найнятий менеджер, який отримує зарплату. Це величезна-величезна підміна. Ця підміна в Україні, насправді, вона панує дуже-дуже давно. Навіть не з більшовиками вона прийшла. Розрив між українцями, між нашими предками, розрив в плані між простими українцями і українською елітою, він закладався, якщо так історично покопатися, мабуть, ще в часи Русі. І це величезна проблема. Це якраз одне із тих речей, які лежать в основі розколу народу. Тому що тоді загальна сіра маса, вона не розуміє значення роль еліти. Еліта, в свою чергу, перестаючи бути далекоглядною, починає злитися на цю сіру масу. Як же ж так? Я тут виконую такі речі надзвичайно важливі там і так далі. Ну, це механізм розділяє володарю, я на ньому зараз акцентувати увагу не буду. Проте народ дуже давно, український народ, вже не розуміє потреби в своїй еліті. Згадайте того ж Івана Франка, якого декілька разів не обирали до парламенту. Чому не обирали? Голосували за інородців, за тих, кого точно не болить питання українського народу, питання нашої ідентичності, питання нашого виживання. Подивіться на теперішні речі з голосуванням. Ви знаєте, коли дивитися на те, за кого голосують люди, ну це ж повна шизофренія. В багатьох випадках, дійсно, глянувши на морди, ти розумієш, що там патріотизмом і пахнути не може. Чи принаймні українським патріотизмом. Ну і взагалі, знаєте, от таке банальне, просте запитання, яке мали б задавати собі люди. А на основі чого той чи інший політик любить українців? Чи він не повинен любити українців, якщо він живе в Україні? Чи повинен? І коли це питання задано, то тоді з'являється розуміння, що є два основні фактори. Перший фактор – це дух, це мотивація, це мораль. І другий фактор, який насправді значною мірою споріднений з першого – це наявність крові, української крові. Один мій друг
Колись написав, що оцей український середній клас, оці недобитки середнього класу, вони мали би насправді керувати Україною. Чому? Тому що, відчуваючи кровну спорідненість з українським народом, вони б ніколи не ставилися до свого народу як до худоби. Здається, що це щось таке ніби дуже просте на перший погляд, проте насправді ця думка, вона є набагато-набагато глибша. Ми повинні мислити державницькими категоріями. Якщо ми дійсно є народом, на родах заснованим, а не натовпом, не охлосом, а народом, ну то ми повинні бути здатними побудувати свою державу. Свою державу. Україну майбутнього, в якій влада та власність буде належати українському народу. А для цього ми повинні мислити в певний спосіб. Розуміти потребу в організації, розуміти, хто така еліта. І ще багато-багато інших речей. Прошу вас сподобати, прокоментувати, поширити дане відео, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога. Тому що насправді в інший спосіб, навіть українське, україноцентричне ЗМІ з'явитися не може. Ну а зрештою YouTube-канал це насправді також ЗМІ, просто в такому якомусь сучасному форматі. Дякую вам всім за увагу. Для тих, хто готовий допомогти фінансово, реквізити є в описі до даного відео. Дякую і до наступних зустрічей.